У Мукачеві відбувся дружній футбольний матч, участь у якому взяли юнаки з місцевих районів міста. Подія відбувалася на заздалегідь підготовленому імпровізованому полі на березі річки Латориця. Головною метою проведення заходу стало оздоровлення та заохочення молоді до здорового способу життя. Дуже багато дітей збилося з спорту, їм не цікавий спорт, їм дуже цікаві гаджети, планшети і так далі. Тому вирішили організувати, щоб діти більш зацікавилися, може десь підтягувалися і були в спорті. Я завжди був за спорт, я сам все життя в спорті, я хочу побажати молоді бути в спорті. На полі перебувало 11 команд, серед яких учасники різних вікових категорій. Участь у грі могли приймати всі бажаючі. Захід відбувся за підтримки благодійного фонду «Промінь надії України». Олександр Яцканич разом з однодумцями вирішив підтримати молодь міста та сприяти популяризації спорту. Я, чесно кажучи, дуже здивований і приємно здивований, що діти, які, не тільки діти, і підлітки, які почули, скажімо, кліч до такого спортивного заходу, швидко відгукнулись, зразу подзвонили, зареєструвались і виявили бажання. І це немало небагато, але 11 команд сьогодні участвують в наших сьогоднішніх вимаганнях. Тож, я рахую, що такі заходи мають відбуватися частіше. І ми обов'язково будемо їх підтримувати. Додатковим заохоченням для гравців став своєрідний сюрприз від організаторів. Перед безпосереднім початком гри юнакам повідомили, що у фіналі їх очікує винагорода. Був сформований призовий фонд. Це такий дворовий футбол Мукачева, який, скажімо так, залучає молодь до спорту, але воно як добровільне було. Да? Но ми все ж таки, як організатори, вирішили, що буде і призовий фонд, щоб трохи їх змотивувати, але про це ми сказали на самих уже змаганнях. І, скажу так, емоційно підняли їм трохи дух, і якість гри піднялася автоматично. Гравці були дуже задоволені грою та зазначили, що хотіли б повторно прийняти участь у подібних заходах. Під час військового стану вже в країні мало проводиться таких турнірів, і дуже зацікавило, коли побачив афішу, що буде футбол. Зразу вирішили заявитись і грати, бо це зараз треба молоді. Є бажання грати, є доказувати. Організатори подзвонили, зателефонували, сказали, що відбувається такий турнір у Мукачеві. Ми зразу погодилися на це. Спорт – це завжди хорошо, це позитивно. І це якби наталкує в нашу молодь, щоб займалися більше спортом. Це тепер дуже актуально. Тепер такий час у нашій Україні стався. Ми нічого з цим зробити не можемо. Ліпше заохочувати молодь, щоб трішки якби відходили від тої ситуації, що у нас тепер. Спорт – це завжди спорт. Перше місце зайняли учасники команди «Центр», які отримали грошову винагороду у розмірі 5 тисяч гривень та ряд інших цінних подарунків. Команда «Незламні», яка посіла друге місце, одноголосно вирішила пожертвувати виграні кошти Закарпатському 105-му батальйону 63-ї механізованої бригади. Цей вчинок вкотре довів, що українці здатні на шляхетні вчинки заради нашої перемоги. Мукачевська громада буде і надалі працювати над популяризацією спорту серед мешканців міста задля зміцнення нашої здорової нації.